З цією проблемою стикається майже 300 мільйонів людей по всьому світові, а в Україні вона одна з перших серед психічних розладів. Такою є статистика в ООС. Осіння депресія – це не вигадка. Від цієї недуги українці страждають значно частіше, аніж жителі країн ЄС. І показники захворюваності продовжують зростати. Тож чому виникає осіння депресія і як цьому завадити – відповіді у нашому наступному сюжеті. Англійці називають цей стан душі спліном, росіяни – хандрою, греки – меланхолією. А в Україні кажуть просто – депресія. З настанням осені чимало людей відчувають зниження так званого емоційного фону – від легкого смутку і ностальгії за літом до зневіри і печалі. Саме в такому стані щороку восени дніпрянка Катерина. У мене пропадає апетит, пропадає бажання щось робити, хочеться спати, дивитися серіали. Йду по вулиці, бачу, що все опадає, розумію, що це закінчилось, більше не будет этих теплых дней, и так грустно оборачивается. Втім, як би важко не було, Катерина намагається тримати ситуацію під контролем. Ну, я как-то стараюсь отвлекаться, чтобы на этом не зацикливаться, нахожу новые увлечения, читаю, ухожу в книги, начинаю увлекаться опять психологией, прохожу, чтобы разобрать свое состояние. Менше сонця, короткий світловий день та зміна погодних умов викликають коливання гормонального фону. Тому часто з настанням осені люди страждають від так званої сезонної депресії. Її прояви добре знайомі – поганий настрій, апатія, сонливість, постійне відчуття втоми, зниження працездатності. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, від цієї недуги страждає кожен п'ятий мешканець планети. Проте психологи радять не плутати це поняття із звичайною хандрою. Головні ознаки депресії – це… Стабильное настроение такое, ровно стабильное настроение, подавленное настроение. Если у человека сегодня есть настроение, завтра нету настроения, это уже не сезонная депрессия, это не депрессия. Самое главное, не усугубляет. То есть если вы видите, что депрессивное состояние длится больше 2 недель, обязательно обращайтесь к специалистам, потому что самостоятельно будет очень сложно выйти из такого состояния. З більш поширеними легкими симптомами цілком можливо дати собі раду самостійно, вважають психологи. А дніпряни мають свої рецепти подолання хандри. Вірити в краще і ніколи не унивати, і рухатися вперед. Звернутися навколо себе і побачити, який чудовий світ. А потім уявлять собі, що цього світу завтра може не бути. І тоді депресія зникне. Сіре небо важке, теж гарне, і ще не досить голі дерева, і щось гарне цієї осені теж є. Забути про осінню хандру та покращити настрій можна і смачною їжею. Проте необхідно дбати, аби вона була ще й корисною, кажуть дієтологи. У цей час радять споживати більше м'яса, морської риби, яєць, горіхів та сала. Ці харчі містять ліпіди – корисні жири, які допомагають протистояти збудникам інфекції. Ви станете щасливішим, якщо до осіннього меню включити також овочі та ягоди. З напоїв обирайте чай та цитрусові лимонади з імбирем. Саме ці напої гарно позначаються на кровотворенні та настрої. До того ж, краще випити філіжанку теплого какао, ніж з'їсти плитку шоколаду. Ці жирні продукти, помимо пользы, содержать еще и калории, да, поэтому порцию необходимо контролировать. Допустим, для орехов это может быть, ну, в зависимости от веса, от 20 там, до 30 грамм в сутки. Для авокадо, для сала, для какой-то там жирной, допустим, малосольной рыбы, это может быть 30, 40, 50 грамм в сутки. Если речь идет о шоколаде, о черном, то это такой кусочек на 10-20 грамм. А ще фахівці радять восени намагатися більше часу приділяти собі. Робіть те, про що давно мріяли. Частіше гуляйте на свіжому повітрі та не уникайте спілкування. І тоді від золотої пори року ви отримаєте тільки задоволення. Дарина Шиша, Роман Івашинов, Сергій Макаров. Open News, телеканал «Відкритий».